Мешканці житлового будинку за адресою вулиця Бабеля, 31, жахом згадують 22 липня, коли під час потужної зливи домівки буквально накрила бурхлива хвиля дощової води. Двір та усі приміщення були повністю затоплені. Наразі люди винесли зіпсовані меблі, техніку та інші речі на вулицю. Купа утворилась чимала, через що була перегорожена проїжджа частина. Ми винесли абсолютно все своє имущество із домов, абсолютно все, у нас не осталось нічого. Єдине, що у деяких людей осталось, це холодильники, от все наше имущество, абсолютно все. У нас не осталось ні техніки, ні мебелі, ні полов, ні стін, абсолютно нічого. Що ми робимо зараз? Пытаемся все сделать своими силами, застраивать обратно свои дома, заливать стяжки, делать себе стены и делать себе потолки, естественно. Люди показують, в якому стані після потопу знаходяться їхні квартири. Все знищено. Наразі вони самотужки намагаються зробити хоч якийсь ремонт. Это детская. Здесь проживал ребенок. Вот мы уже залили черновую стяжку. До этого тут тоже была стяжка, она полностью провалилась. Вместе с кроватью, кровать вот так напополам сложилась. За словами мешканців будинку, каналізаційні стоки, куди й повинна була відходити вода, завалені сміттям. Жителі розповідають, комунальники їх ніколи не прочищали. Та 22 липня під час негоди трапився зсув ґрунту. Балку завалило деревами та землею. І от це дерево, яке тут стоїть, от це дерево, воно було, склон от цей був, він, от бачите, де трава починається? Він був от так от на рівні всього. От цього мусора, от цього піска, цементу, от це все, цього не було, воно було чисте. Так якби сюди спускались і була очень большая яма. Однак, крім тисячі доларів компенсації, чиновники людям нічого не запропонували. Да й цих грошей жителі досі так і не отримали. Насчет тисячі доларів, що я можу сказати? У нас техніки тільки, неізвісно наскільки. Ми якби. Я не знаю, на что это будет 1000 долларов. То ли кровать купить со шкафом, то ли еще что-то. Компенсация, как все рассказывают, как везде в интернете пишут у нас, 1000 долларов, но никакой компенсации не было. И нету до сих пор, все молчат. Но главное, что все уже пишут, что нам дали эту компенсацию, и нам ее мало. Но никто ничего нам не дал, вообще ни копейки. Мешканцям будинку вдалося домогтися від комунальників за півтори неділі, щоб ті нарешті приїхали та розгребли зіпсовані речі. Втім, що робити надалі, люди не знають. Павло Сичевський, В'ячеслав Пополюх, інформаційна служба новин.